Доброго дня, з вами Назар Мухачов і ви дивитесь першу передачу з циклу «Майдан правди». У гостях у нашій студії митрополит Стефаній, представник Духовної Ради Майдану. І темою нашої сьогоднішньої розмови буде роман «Собор» Олеся Гончара. Нещодавно, зараз ми наближаємося до дати 50-ліття з дня публікації роману «Собор» і століття з дня народження його автора Олеся Гончара. Як ви вважаєте, в чому полягає найбільша актуальність роману «Собор» сьогодні? Ну, по-перше, я маю привітатися, так що всім слухачам доброго дня. А оскільки сьогодні ще День церковного новоліття, 14 вересня, то я від усієї повноти Апостольської православної церкви хотів би побажати слухачам щедрого на добро року, на любов, на успіхи в праці, в творчій праці. І щоб собори душ своїх берегли, як заповідав нам Олесь Гончар в романі «Собор». Ну, 50 років з часу публікації і майже 50 з часу заборони романа і нищення роману, нищення самого Гончара, якого позбавили тоді посади в спілці письменників, якого переслідували, і він дуже мужньо тоді відбивався від цих переслідувань, коли він заявив, що не вийде чіпляти ярлики на роман «Собор», тому що «Собор» твір не менш патріотичний, ніж «Прапороносці». Це слова Олеся Гончара на вечорі, присвяченому його 50-літтю. Так що ми наближаємось і до 100-річчя з дня народження цього, я б сказав, великого нашого прозаїка українського Олеся Гончара, який доріс до роману «Собор» і навіть переріс його, тому що, очевидно, в тій системі координат, в якій ми були в 60-ті роки, треба було трошки не так писати, як думав, для того, щоб хоч щось можна було надрукувати хоч у якомусь вигляді. Так, протидія системи була надзвичайно велика. Однією з проблем України зараз, нібито вже незалежної України, є те, що ми не вшановуємо своїх письменників, не вшановуємо своїх видатних синів. От в минулому році ми не вшановували Івана Яковича Франка. В цьому році, ну, принаймні, я точно не чув про те, щоб велася підготовка до вшанування Романа «Собор». Роман «Собор» радянська тоталітарна машина пропустити просто не могла, адже він фактично показує глибину походження цієї машини і принципи діяльності. Ви раніше в нашій розмові казали, що фактично роман «Собор» закінчує шестидесятництво. Як ви можете це розкрити? Певною мірою він завершує рух шестидесятництва. Він, розумієте, от що цікаво, роман же не писався в один день, він писався десь з 63-го по 67-й, задуманий він, очевидно, був ще раніше. Очевидно, він задумався тоді, коли працювала спілка творчої молоді, яку пізніше розігнали, коли йшли вечори реабілітації Миколи Куліша там, і інших. Розумієте, коли пробуджувалась молодь. Шестидесятництво – це певний рух, скажімо, наївної, духовно чистої, але водночас молоді, яка ще не могла усвідомити глибину ленінської брехні, тому що вся система освіти, яка була побудована, коли не знали ні фактичної історії правдивої, ні духовного виховання, ні навчання не було, коли раніше, трошки до 60-х, церква використовувалась режимом так, як і, скажімо, естрада. Ну, вона відповідна. Зараз так використовується. Так, скажімо так, про це колись, може, ми окремо поговоримо, так, але якщо ви добре подивитесь настанови і поучення святого Лаврентія Черніговського, то ви побачите, як вони збігаються з інструкціями 5-го відділу КГБ у відповідні часи.
Тобто були різні крила однієї роботи, про яку Василь Симоненко сказав, так приблизно, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Одійдіте, недруги, там хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, ти такі саме слова. Розумієте? Власне кажучи, тоді не було війни з Україною як з державою, бо Україна не мала державності. Дали фіктивну державність як члена організації ООН, але була тоталітарна, дуже глибоко і широко організована війна з українством. З українським народом в цілому. З народом в цілому. Перш за все з духовністю, з мовою. Коли вилучали певні слова, які не відповідають російським, це окремо, знов таки може бути велика розмова, як, по яким напрямку йшла. Але йшла боротьба з українством. І цю боротьбу відчули Дзюба, Сверстюк, Світличний, які якось були в центрі руху шестидесятників, але вони були не єдині. І насправді відчули, мабуть, всі носії морально здорового. Так, так. І тоді, розумієте, от саме в 60-ті роки раптом частина людей не заговорила, що забота у нас така, і була би страна родна, і нету других забот. А раптом почали думати про свою історію, про свої витоки, про свою культуру, про духовність. І запитали, а чого ж уже молодь пісень перестає співати, а лише коробок слухає. І це Гончар відображає в романі «Собор». Гончар дає генезу розвитку партійного працівника, висуванця, мета життя якого – доложить, отрапортувати. І йому байдуже, що буде з тим собором, що буде з тією зачеплянкою, що буде з тими людьми. Навіть не тільки партійного працівника, а по суті цілісної системи зі всіма інститутами, зі всіма, які працюють інститутами на неї. Так, але дуже цікаво, розумієте, я хочу тут просто трошки переключитися. Ой, зараз. Абсолютно несподівано, переглядаючи вчора книжечку Євгена Сверстюка «Блудні сини України», тут цілий збірник його статей, покійного, знов-таки, Євгена Сверстюка. І це вже почалась перебудова. І що говорить Євген Сверстюк? Народний рух України за перебудову – це вам як та доля, що стукає в двері. Правда, кожне з цих слів важко вимовити устами, які звикли геноцид 33-го року називати нідородом, катастрофу 26 квітня – аварію на реакторі, а конвульсивний зойк під колесом русифікації – розквітом національних культур. За 4 роки перебудови, він далі звертається, ви ще не познімали замків з порожніх приміщень клубів і не допустили народу ні до мікрофона, ні до газети. Ви ще не познімали церберів, що сидять біля наших живих джерел. Ви ще не задовольнили найскромніших бажань батьків відкрити їм на рідній землі рідну школу і дитячий садок. Ви ще досі не додумались у русифікованих українських містах і селах зняти дискримінаційний закон про 15% доплати вчителям російської мови і так далі, і так далі. Тобто від шестидесятництва, коли як кіт випускає мишу побігати, але щоб далеко не втекла, а потім прихлопує, отак кремлівсько, Кремлі Луб'янка давали начебто продих
Але якщо та миша відбігала трошки далі, то її чекала доля Стуса, Симоненка, Алегорської. І фактично або фізична смерть, або нівечення, або принаймні поламаний духовно і морально хребет. Фактично ми маємо тих, хто загинув, кого зламав. Тобто зламали. В мене зараз, от дивлячись з відстані цих 50-60 років, мені здається, що Кремль і Луб'янка, шестидесятництво, допустили, щоб відстріляти саму активну, креативну частину молоді, творчої молоді. Але вони не врахували одну річ. Що після смерти творчі люди живуть новим життям і залишаються назавжди. І часом бувають сильніші. Фактично, можна чітко говорити, що протягом 19-20 століття, особливо 20 століття, була знищена еліта. І спочатку та еліта, яка чинила супротив, в тому числі і збройний, після того та еліта, яка фактично стала творчим началом для відродження українського народу в цілому. На цьому ми завершуємо першу частину передачі, присвяченої собору Олеся Гончара. Дякую за увагу.